В тебе була заява про те, що блогерів не потрібно мобілізовувати. Як ти думаєш, після цієї заяви в тебе більше прихильників чи хейтерів з'явилося? Я не знаю, я висловив свою суб'єктивну думку, і причому я висловив її дуже коректно, її перекрутили знову ж таки. Я там не було такого, що блогерів не треба мобілізовувати. Я казав про те, що якщо людина, блогер, дійсно допомагає, показує, скільки вона допомагає, дійсно робить, там це на прикладі Лебіги було, що він робить реально дуже багато, то його мобілізовувати в даному випадку не потрібно, тому що він робить набагато більше, ніж роблять інші люди. І це перекрутили, подали, що я сказав про всіх блогерів, в тому числі про себе, хоча я такого не казав.